Чині родина фермерів дає прихисток людям, які через обстріли змушені були залишити свої домівки. І вже прийняли понад 20 людей. Подружжя мало кілька будинків, які стояли пусткою, а ще й віддали свій новий будинок, а самі перебралися у стареньку хатину. Виділили людям і город, щоб на осінь мали врожай. Роботи тут ніхто не боїться, одне одному допомагають по господарству, а дехто вирішив на Рівненщині оселитися назавжди. Я родом зі Слав'янська, можу розказати. Пані Лариса, не стримує сліз, що й набереться розповідати, звідки приїхала та чому наважилися покинути рідний дім. З родиною жили на Донеччині в одному із сіл Бахмутського району. Та коли зовсім поруч почалися обстріли, вирішила рятувати дітей. Нормально жили, будували ж там щось, якісь плани. Ну, до цього моменту, до 24 числа, в общем, поки почалась війна. Ну, муж одразу не задумався, він вже якби на пенсії, він пішов в тероборону. У нас десь 14 овець і десь 14 коз. Удома на сході вирощували кіз та овець, але мусили все покинути і виїжджати. Спочатку за тваринами приглядали сусіди, та яка ситуація в селі нині, жінка не знає, так само, як і чи вцілів їхній будинок. Зв'язку з місцевими немає вже понад тиждень. Жінку з двома синами, як і ще зодва десятки людей, прихистила родина фермерів із Рівненщини. Вони тримають понад 20 голів рогатої худоби. Кілька років тому родина створила сімейну ферму, а також розвивають зелений туризм. З початку війни допомагають українцям, які постраждали від обстрілів. Кожна людина бере якусь участь частково у війні. Хтось воює, хтось з оружієм. На початок війни були пусті хати. Це моєї мами, бабусі я доглянула, тітчини, три хаті. І от я вирішила, що буду їх попереджати і селити там людей. Усього заселили 5 родин з півдня, півночі та сходу України. Віддали свій новий будинок, а самі перебралися у стару хату. І разом з односельцями допомагають біженцям із харчами, із одягом. У боргу не лишаються й нові мешканці. Допомагають по господарству. Трошки нам, трошки ми їм, справи йдуть у нас. Треба допомагати. Така ситуація некрасива на Україні. Живуть як одна родина, жодної роботи ніхто не боїться, аби не сидіти без діла. Люди, які тут оселилися, вже посадили собі городину, аби згодом мати що їсти. А пані Лариса із синами планують лишатись на Рівненщині. У цьому ж селі вже підшукали собі будинок під виплату і перевезли зі сходу і свого собаку, який охоронятиме новий дім. Я учусь в Слав'янському аграрному технікумі. У мене є права на трактори, так що я можу на тракторі водити. Я планую працювати і попутно отримувати вище образування. Загалом у цьому селі прихистили майже 35 переселенців. Найбільше прийняли Никончуки. І вже готуються зустріти ще одну родину. Кажуть, допомагатимуть аж до перемоги. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти, ICTV. Єдині новини.